Цікаві факти. Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, всім привіт, хто мене дивиться. Сьогодні я вам розповім, що ж таке Азовсталь і трішки історії. З перших днів вторгнення 24 лютого рашистські військові та бойовики ДНР зосередили свою основну увагу на захопленні Маріуполя. Це місто з майже півмільйона населення не лише важливий порт на Азовському морі. У травні-червні 2014 року під час АТО військові ЗСУ та добровольчі батальйони змогли відбити місто. З того часу, навіть попри обстріли житлових кварталів у січні 2015 року, Маріуполь жив мирним життям і стрімко розвивався. Наявність у місті двох металургійних гігантів та одного машинобудівного цьому сприяла. Вже на початку березня росіянам вдалося оточити Маріуполь з усіх боків і заблокувати з моря. Оборону міста тримали сили Азова і 36-та бригада морської піхоти, а також прикордонники, поліцейські та співробітники Служби безпеки України. Штурмуючи населений пункт, військові РФ і бойовики ДНР до середини квітня змогли витіснити українців із майже усіх осередків спротиву морського порту і заводу імені Ілліча. При цьому наступальні дії Кремль веде із максимально руйнівним ефектом. За даними української влади, від обстрілів і бомбардувань знищено близько 90% міста і загинули тисячі цивільних. В середині квітня стало відомо, що частина українських морпіхів змогла прорватися із оточення на заводі Ілліча на півночі міста і з'єднатися із силами Азова на півдні в Азовсталі. Ну і що ж таке Азовсталь? Азовсталь – це металургійний гігант, який має майже сторічну історію і займає величезну територію на лівому березі річки Кальміус. Територія заводу затиснута між річкою з одного боку і берегом Азовського моря з іншого. Завод має свій власний вантажний порт і розгалужену систему підземних комунікацій. Рішення про будівництво підприємства ухвалила у 1930 році Президія Вищої ради народного господарства СРСР. Вигідне географічне розташування дозволяло використовувати морський транспорт для постачання комбінату залізної руди. У 1931 році почали будувати перші заводські споруди та морський порт. Першу партію чавуну на Азовсталі отримали за 2 роки. Восени 1941 року у зв'язку із наближенням до міста лінії фронту багато технологічних агрегатів заводу евакуювали на Урал. Німецькі війська захопили Маріуполь 8 жовтня 1941 року, а у вересні 1943 року перед відступом майже знищили завод. Основні об'єкти, зокрема коксові батареї, доменні та мартенівські печі, підірвали. Виробництво на заводі відновили у 1945 році. Завод активно розбудовувався і став одним із лідерів у Європі із виготовлення металургійної продукції. У 2006 році Азовсталь увійшла до групи компаній Metinvest українського бізнесмена Ріната Ахметова. До російського вторгнення на комбінаті працювало близько 10 тисяч людей, ну зараз його зупинили, звичайно ж. Загальна площа території заводу близько 11 квадратних кілометрів. Обстріли комбінату почалися у середині березня. Росіяни заявили, що на території підприємства можуть бути біохімічні лабораторії, але генеральний директор Азовсталі називає це нісенітницею. Ну і по цей день захисники Маріуполя благають світових лідерів, зокрема і Папу Римського, допомогти із евакуацією жінок та дітей, яких нарешті нещодавно евакуювали. Крім того, українські військові закликають дати Україні важке озброєння та деблокувати місто. Цікаві факти.